Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо неймовірно смачний, насичений ароматами і смаками старовинний різдвяний пряник з джемом. Це не просто пряник, це справжній витвір мистецтва. Він настільки смачний, він настільки ароматний, пряний, що я вам просто не можу це передати словами. До речі, ви могли б зустрічати цей рецепт за назвою старопольський або торунський пряник. І ви мене можете запитати, навіщо так рано його готувати? Але насправді тісто для цього пряника має визрівати в холодильнику бажано в ідеалі не менше місяця, а то і 2-3 місяці, тому що за цей час усі інгредієнти товаришують між собою, максимально розкривається смак і аромат, і в результаті виходить такий смачний пряник. Але не хвилюйтеся, можна трішки менше часу провести тісто в холодильнику, і ми з вами трішки пізніше це обговоримо. Що ж нам для цього знадобиться? Пшеничне борошно, цукор можна тростини, яйця, мед, вершкове масло, сіль, сода і пряникова суміш або будь-які прянощі, які вам подобаються, але відповідно до тієї грамовки, яка вказана в рецепті. В каструлю висипаємо цукор, мед і вершкове масло. Ставимо на плиту і на невисокій потужності плити, періодично помішуючи, починаємо всю цю масу розтоплювати і доводити до однорідності. Потужність невисока, тому що в нас мед, йому не потрібно перегріватися, ні в якому разі не кипіти. Нам не потрібно розтоплювати цукор в карамель, варити її. Нам потрібно, щоб усі ці три інгредієнти просто однорідно між собою об'єдналися. Маса вже однорідна, вона добре прогрілася. Вимикаємо плиту і залишаємо масу остигати, періодично перемішуючи її до температури хоча б 40 градусів, не більше. Все, маса в мене вже приблизно 40 градусів. Перемішуємо її, тому що все ж таки мед так трішечки осідає, знову кристалізується при остиганні. Додаємо яйця. Вони в мене перемішані, тому що мені так легше було відважувати, але це не має значення. Можна ціленькі, головне, щоб знову ж таки все відповідало грамовці в рецепті. Все, рідка частина тіста є. Тепер до борошна додаємо пряникову суміш. Бачите, в мене тут і кориця, і імбир, і коріандр, і мускатний горіх, і духмяний перчик. Я все об'єднала і змолола в кавомолці. Сюди ж сіль і соду. І об'єднуємо суху і рідку частину. Перемішуємо ложечкою. Руками не треба мішати, тому що тісто дуже липке, ручки всі будуть забруднені. Ложечкою ось так потрошечку все зволожуємо. Все, тісто готово, усі інгредієнти зволожилися, воно ось таке липке, бачите, воно нестабільне. Ось якщо його торкатися, то пальчик відходить, але залишається на ньому трішки тіста, бачите. Готуємо лист пергаменту, побільше бажано. І за допомогою ложки або лопатки починаємо викладати тісто на пергамент. Ось бачите, воно гарно відходить від лопатки, без проблем. Все, виклали тісто і загортаємо його в пергамент. І далі в плівочку або в зіп-пакет. Переходимо з вами до ключового етапу приготування даного пряника. Це визрівання тіста в холодильнику. Мінімум вона має провести в холодильнику 3 доби. Це дійсно такий вимушений мінімум. Оптимально тиждень, 1,5-2 тижні, як у вас буде виходити, але в ідеалі, звичайно, не менше місяця. Тому, якщо вам цей рецепт сподобається, ви його збережете, то на наступні роки ви будете знати, що тісто, наприклад, якщо ви хочете приготувати пряник до 10-20 чисел грудня, то ви маєте замісити тісто в перших числах листопада. До речі, готовий пряник також дуже добре зберігається в зібраному вигляді, тому ви його можете готувати завчасно, ну і вже тижнями по шматочку собі відрізати і смакувати. Це тісто на визрівання. До речі, бачите, в мене тут гарні запаси. Ось цьому тісту місяць, цьому майже місяць, 3 тижні, тому я роблю запаси завчасно. Ось дивіться, яке воно. Оп, трішечки пергамент зайшов, нічого страшного. Дивіться, як відходить пергамент, бачите? Ось таке стабілізоване тісто. Якщо воно у вас дуже сильно так застигло, воно тверде, ви можете його трішечки завчасно дістати з холодильника, щоб було легше розкочувати. Присипаємо борошном, щоб нічого не прилипало, і починаємо розкочувати. Розкочуємо в прямокутник, але його ширина, довжина, безумовно, залежить від того, який ви хочете отримати пряник на виході. Тому що ось цей пласт ми будемо розрізати на 3 коржі. Оптимальна товщина тіста до сантиметра,
не менше пів сантиметра. Перекладаємо тісто на деко, зручніше на зворотню сторону, і відправляємо у духовку. Температура 170 градусів, час приблизно 20-25 хвилин. Безумовно, час випічки залежить від товщини тіста. Якщо у вас десь пів сантиметра, то, можливо, вам вистачить і 20 хвилин. Якщо у вас тісто 1 сантиметр або навіть більше, то це може бути і 30 хвилин. Тому тут треба спостерігати. Звичайно, у вас має бути така готова матова скориночка. Тісто може бути таке трішки пружне, шпажка, безумовно, має бути суха. І поки корж випікається, я вам пропоную приготувати джем. Безумовно, ви можете використовувати джем, який у вас вже є, домашній або магазинний. Головне, щоб він був щільний, стабільний, не розтікався по прянику. Дуже добре, до речі, пасує до цього пряника сливовий джем. А я вам сьогодні пропоную приготувати джем з чорносливу. В мене Різдво, Новий рік асоціюються з чорносливом, тому що завжди на столі був фарширований грецькими горішками чорнослив, тому і такий джем буде сьогодні. Для цього нам знадобиться в'ялений чорнослив, водичка для чорносливу і для сиропу цукор, вода і лимонний сік. Перш за все, чорнослив треба промити, я його заливаю окропом. Я так поступаю з будь-якими сухофруктами, щоб змити весь бруд, пил, який на них є. Зливаємо водичку і добре промиваємо чорнослив. Пересипаємо чорнослив в сотейник і сюди ж виливаємо водичку для чорносливу. Ставимо на плиту і спочатку доводимо водичку до кипіння. Після того, як водичка закипіла, зменшуємо потужність плити і на невисокій потужності, періодично помішуючи, проварюємо чорнослив до м'якості. На це може піти до 10 хвилин. Все, в мене випарувалася, бачите, майже вся водичка. Якщо у вас швидше все випаровується, ви можете, але чорнослив ще твердий, ви можете ще додавати водички. В мене він вже такий м'якесенький, водичка майже вся випарувалася, я його знімаю з плити. Перекладаю у тарілочку, прямо з ось цією водичкою, яка залишилась, її, в принципі, майже немає в мене. І залишаю ненадовго, щоб чорнослив трішечки відійшов від кипіння, бо він зараз дуже гарячий, хвилин на 10. Дістаємо наш готовий корж і одразу обережненько знімаємо з дека. Якщо у вас зовні буде щось підгорати, а всередині корж ще буде сирий, накривайте його фольгою. Шпажка, безумовно, має бути абсолютно сухою. Він має бути в готовому вигляді ось такий пружний. Бачите? Гарячий, але видно, що він пружинить. Бачите? Повертається в свій початковий стан. Ну і, звичайно, я не хочу турбувати, але він без проблем, бачите, відходить від пергаменту. Тепер ми залишаємо корж остигати, але не до кінця. Він має бути буквально ще трішки теплим, для того, щоб нам було його зручніше нарізати. Бо після повного остигання корж може бути досить твердим і ламатися, а не різатися. Чорнослив вже трішечки охолов. І тепер ми його маємо подрібнити. Це можна зробити в блендері, погружним блендером або в м'ясорубці. Якщо у вас хтось з рідних не полюбляє чорнослив, замінюйте його на курагу і готуйте так само. Дивіться, який вийшов у нас подрібнений чорносливчик. Це ще не джем. В сотейничок виливаємо воду, цукор і лимонний сік. Ставимо сотейник на плиту і, помішуючи, доводимо до кипіння, до розчинення цукру. Сироп закипів. Додаємо подрібнений чорнослив, перемішуємо всю цю красу на середню потужність, щоб все спочатку закипіло. Ось така однорідна маса, бачите? Вона не супер густа. Зменшуємо потужність плити. І на трішки менше, ніж середня потужність плити, ми проварюємо наш джем десь 3-5 хвилиночок, постійно помішуючи лопаткою до потрібної консистенції. Нам треба випарувати зайву рідину, щоб джем став потрібною нам консистенції. Ну що, нас, в принципі, ось така консистенція влаштовує. Бачите, вона не рідка, стабільна така. Джем ще буде стабілізуватись при охолодженні. Я його проварила десь 3 хвилинки. Знімаємо джем з плити, перекладаємо джем в чисту тарілочку. І тепер періодично його перемішуючи, залишаємо повністю остигати. Після того, як джем повністю охолоне, його можна перекласти в чисту баночку і відправити на зберігання в холодильнику. Там він прекрасно зберігатиметься досить довгий час. Корж вже майже повністю охолов, він почав вже твердіти по краях, і поки він ще трішки тепленький, ми його наріжемо. Я накриваю спочатку пергаментом, перевертаю обережно, знімаю і знову повертаю, щоб точно я побачила, що все добре відходить. І спочатку я відріжу нерівні частинки для того, щоб в мене був ідеальний прямокутник. Наголошую на тому, що корж має бути тепленьким, бо бачите, навіть в мене вже
починає трішечки він ламатися, тому не пропустіть цей момент. Ніж не тягніть, а саме ріжте. Нам потрібно поділити на 3 рівненькі прямокутники. Ви можете ділити або ось так на 3 частинки, або вздовж, як вам подобається. Ну просто подивіться, уявіть собі цей смак, цей аромат. Так, більш м'яка серединочка, з нею потрібно бути обережним. Давайте подивимося на обрізочки. Дивіться, яке пряникове тісто. Бачите, тут вже все тверде, бачите, оп, вже ламається. Саме тому ми нарізаємо ще тепленьким. Але при цьому ми все одно намагаємося корж не перепекти, не пересушити, бо занадто сухий він буде, і навіть ніякий джемостабілізація не допоможуть. Ну що, ось такі в нас 3 заготовочки, 3 коржі. Неймовірно смачні, ароматні вже є. І джем також охолов. Бачите, він став більш такий стабільний. І ми можемо збирати пряник. І на лист пергаменту ставимо перший корж. Викладаємо на нього джем, розподіляємо рівненько. Дивіться, щоб вистачило джему по кутках. Викладаємо другий шар пряника. Знову викладаємо джем. І викладаємо третій корж. Так, я дивлюсь, щоб тут по боках скрізь вистачало. Якщо ви бачите, що десь по кутках потрібно додати джем, додавайте. Так, ну що, ось такий в нас вийшов пряник. І загортаємо пряник в пергамент. І, безумовно, все в плівку. Зверху ставимо рівненький прес, але не дуже важкий. В мене це дошка. Вона не супер легка, якраз підходить. І відправляємо пряник в холодильник на 2-3 доби. Ну що, в мене пройшло 2 доби, і я дістала пряник з холодильника. Тому спочатку у нас дозріває тісто, ми випікаємо, збираємо пряник і далі ще даємо йому 2-3 доби в холодильнику стабілізуватись перед приходом гостей. Пряникові коржі після випічки досить щільні, тверді, можливо, навіть суховаті здаються, тому їм потрібний час для того, щоб просочитися ось цією вологою, яка є в джемі, щоб в результаті пряник став дуже ніжний і танув у роті. Так, і я трішечки підрівняю краї. Дивіться, як проковзає ніж. Друзі, тут я хочу зазначити, що я пряник нічим не покриваю, не прикрашаю. Він в ось такому своєму початковому вигляді зібраному, неймовірно смачний. Усі аромати, усі смаки повністю розкриваються. Яка краса! М'якесенький, неймовірна смакота, неймовірна просто. Тісто так довго визріває, потім стабілізується зібраний пряник з джемом. І шоколад за рахунок свого досить насиченого смаку може просто це все перебити. Ну і, звичайно, глазур десь буде пересихати, десь навпаки через високу вологість може розтанути. З нею не так зручно пряник зберігати. Мені взагалі тут шоколадна глазур або будь-яка інша глазур не подобається. Давайте зробимо так. Я вам в описі під цим відео залишу рецепт глазурі, там просто шоколад і вершкове масло. Ось тут в мене є палички кориці, можна ще апельсинові кружечки додати. І максимум це ось так трішки присипати цю красу цукровою пудрою. Все, друзі, наш різдвяний старопольський пряник готовий. Я дуже сподіваюся, що вам цей рецепт сподобається, ви його спробуєте, обов'язково збережете на наступні роки і будете замішувати завчасно порцію тіста і не одну. Ну що, давайте шматочок будемо відрізати. Так, просто подивіться, м'якесенький. Пряник має дуже теплий, затишний, справжній зимовий, пряний, багатошаровий смак. Тож зберігайте собі цей рецепт, якщо вам подобається така старовинна різдвяна випічка. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі!